1 липня житель Теребовлі пішов з дому і не повернувся. Зараз його розшукують правоохоронці. І усі, хто міг бачити чоловіка після його зникнення, просять про це повідомляти. Правоохоронці Теребовлянського відділу поліції розшукують мешканця райцентру Біляса Любомира Анатолійовича, 1985 року народження. Він 1 липня близько 11 години вийшов з дому та не повернувся. Прикмети розшукуваного. На вигляд 25 років, середнього зросту та тілобудови. Був одягнений у футболку, шорти сіро-зеленого кольору та білі кросівки з фіолетовою підошвою. Особлива прикмета – шрам на коліні довжиною 15 см. При собі чоловік міг мати паспорт громадянина України. Кому щось відомо про місце перебування Любомира Біляса, правоохоронці просять повідомляти за номерами чергових частин. Код 03551 21245, що у Теребовлі, та 271258 або 067 471 6623 у Тернополі або на лінію 102.